Вчора Львівська облдержадміністрація не закупила вугілля для шкіл та лікарень. Не переплатила за це вугілля понад 4 мільйони гривень. А планували. Та після того, як наші гроші привернули увагу до цієї зухвалої оборудки, за перевірку взялись Держфінінспекція та Антимонопольний комітет України. Обласні чиновники вирішили централізовано закупити вугілля для шкіл та лікарень кількох районів Львівщини. На тендер вартістю майже мільйон доларів вийшли 22 фірми. Та з них чиновники обрали три компанії з найдорожчими пропозиціями. Чи не вдвічі дорожчими від решти. Як з'ясували наші гроші, фірми тісно пов'язані між собою. ЗВЗ та Галичсервіс Автотранс прописані за однією адресою. А де Галичсервіс Автотранс? То наш перевезом займається. Більше того, підприємці почали розвозити вугілля ще до оголошення результатів тендеру. І від імені компанії ЗВЗ привозив паливо чоловік пані підприємця Кімаковської, третього переможця. Наше втручання змусило чиновників пообіцяти зниження ціни. Основним критерієм оцінки там буде пониження ціни, яку вони запропонували раніше. Нині процедури закупівлі взагалі призупинені. Ми щиро раді, що цю оборудку вдалося принаймні призупинити. Та навряд чи нашу радість поділяють і львівські чиновники. Та й кримський прем'єр Анатолій Могильов, ілюструючи тезу «Схід і Захід разом», жодних проблем у цьому порушенні тендерного законодавства б не помітив. Чому? Тому що пан Могильов до тендерні поставки вважає нормальними. І, здається, взагалі не розуміє, в чому сенс усієї закупівельної метушні. На відео наших колег Кримського центру журналістських розслідувань кримський прем'єр трьома реченнями зруйнував усю логіку тендерних процедур. Приходить подрядник, і говорить, ми готові почати роботу зараз. Виграємо конкурс, чому безплатно? Вони подають документи на конкурс. Виграють конкурс, отримують гроші. Якщо вони куди об'єм роботи зроблять і не виграють конкурс, тот, хто виграє його, роботу їм возмістить. Вони це в суді легко відробляють. Але ми працюємо і робимо. Виявляється, у Криму також є компанії, які готові без усіляких грошей постачати, будувати, а вже потім вигравати тендер. Та якщо у Львові це скандал, то у Криму норма. В чому нарушен закон? Ні, в чому нарушен закон? Ми виконуємо роботу, яка робиться. Подрядчик говорить, я почну строїти. Якщо я програю конкурс, не візьмуть мені роботу, мабуть, візьмуть, хто буде строїти наступний. Проблема в чому? Ми починаємо строїти і робимо. Це явлення, яке є, було і буде. Анатолій Могильов ніби запевняє, що нашим кримським колегам роботи вистачить.